Він увійде в історію як перший, але не останній очільник держави під час війни з Росією. Попри втрату територій, за час його правління Україна зуміла зберегти державність. Однак на чергових виборах досвід програв молодості. Та здаватися він не збирається. Ексклюзивно в ефірі народного толк-шоу «П'ятий президент України» Петро Порошенко. Вівторок, 2 липня, 19:15 на телеканалах НТА та «П'ятий» та у соцмережах проекту «Шоу, яке має толк».